Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми познайомимося із середньовічним філософом і теологом, систематизатором ортодоксальної схоластики, засновником томізму, монахом-домініканцем Томою Аквінським, роки життя якого припадають на 1225-1274. Італійський філософ і теолог Тома Аквінський народився, як ми вже зазначили, в 1225 році в замку Рокасека поблизу Аквіно. В 17 років вступив в домініканський орден, звідки був відісланий вчитись до Парижу, де його вчителем був Альберт фон Вольштедт. У 1252 році почалася академічна діяльність Томи в якості магістра богословія Парижського університету. У 1259 році папа Урбан IV відізвав Тому в Рим. Аквінат викладає теологію, знайомиться з працями Аристотеля. У 1264-1272 роках Тома знову працює в Паризькому університеті. У 1272 році Тома Аквінський повертається в Італію і викладає теологію в рідному Неаполітанському університеті. Помер Тома Аквінський 7 березня 1274 році в монастирі Бернандинів, тяжко захворівши по дорозі з Неаполя в Ліон. У 1368 році останки Томи були перенесені до Тулузи. Головні твори Томи Аквінського – про правління володарів, сума теології, сума істини католицької віри проти язичників, пояснення апостольського символу віри. Онтологічні погляди Томи Аквінського. У метафізиці Томи Аквінського чи не найголовнішим є в його міркуванні те, що усе існуюче отримає своє буття від чогось іншого, а саме від Бога. Тому цілком логічно він звертається до принципу релігійного креаціонізму, яким послуговується як вихідною засадою у поясненні реального світу речей та предметів, допускаючи при цьому, що Бог створив матерію із нічого. Очевидно, що Аквінат не міг обійтися і без релігійно-християнського перетлумачення аристотелізму, адже його філософія так чи інакше перебувала у духовному просторі християнського вчення і логічно мала у своєму розвитку чітко окреслені ідейні параметри. Звідси виникло досить непросте для Томи завдання. Дотримуючись основних принципів креаціонізму,
включити у свою доктрину ще й природні причини та засади для пояснення виникнення світу. Тому, окреслюючи роль Бога у процесі творення, мислитель змушений був вести мову і про ці фактори, що також були необхідними передумовами креаційного процесу. Йшлося про те, що Бог, будучи істинним деміургом світу, був першою причиною, що привела у дію як природні, так і власні причини. І водночас у кожній речі діє у відповідності з її специфікою. За Томою Аквінським існує 5 доведень буття Божого. Перше. Все, що рухається, має причиною свого руху щось інше. Це перше томістське доведення виходить із неможливості самого руху предмета, внаслідок чого утворюється довгий ряд причин, серед яких останнє – аристотелівський першодвигун або Бог. Друге доведення виходить із аристотелівського поняття продуктивної причини. Так само, як і в першому доведенні, міркування доводиться до існування першої первинної продуктивної причини, яка і є Бог. Третє доведення виходить з ідеї неможливості допущення випадкового характеру світу. Оскільки світ існує, повинна існувати і якась абсолютна необхідність, якою може бути лише Бог. Четверте доведення існування Бога. Тома Аквінський апелює до факту існування у світі різних ступенів якостей. Але ж мусить існувати якесь абсолютне мірило, що визначає ці ступені, і цим мірилом є Бог. П'яте доведення – виходить з аристотелівського розуміння причинності, як обов'язково цілеспрямованої. Якщо світ причина зумовлений, то він і цілеспрямований, отже має бути той, хто цілеспрямовує існування світу, тобто Бог. Гносеологічні позиції Томи Аквінського. Важливою сторінкою філософсько-теологічної доктрини Томи Аквінського є низка гносеологічних проблем, які ставить та вирішує мислитель. Слід зазначити, що аквінатова гносеологія за своїм змістом та способом вирішення багатьох проблем має суттєві розбіжності з попередньою схоластичною традицією. Окреслюючи сутність пізнання, вихідною помилкою всієї гносеології, Тома Аквінський вважав положення про те, що пізнавальний процес ґрунтується на уподобненні суб'єкта і об'єкта. В акті пізнання мислитель фактично вбачав своєрідне мислиме духовне, об'єднання предмета, об'єкта пізнання із суб'єктом. Останнє, на його думку, стає можливим за умови, коли суб'єкт отримує чи фіксує у собі, в душі, від зовнішнього об'єкта його образ чи форму.
Цим Аквінат реально засвідчив. Рецептивний характер процесу пізнання і цілком очевидно не поділяв відомої концепції Платона про вродження ідеї. Тут він окреслював особливо велику і значну роль відчуттів, з яких практично розпочинається пізнавальний процес. Бо розум сам усе черпає з чуттєвого досвіду. У цьому зв'язку звернемо увагу на ще одну важливу деталь, що випливає при тлумаченні Аквінатом суті пізнання. Йдеться про те, що, обґрунтовуючи теорію так званих образів, Тома вважав їх своєрідною опосередковуючою ланкою між матерією і духом. Щоб чуттєві образи, тобто чуттєві образи позначають не те, що пізнається, а лише те, що, а лише те, через що пізнається. Вже тут, на даному етапі, відбувається своєрідна дематеріалізація об'єкта пізнання. І він, зрозуміло, не може своєю тілесною формою впливати на розумно безтілесну душу. Сам процес відчуття чи чуттєве сприйняття трактується Аквінатом як акт чи дія тілесного органу, що носить виключно рецептивний характер і окреслюється як пасивно сприймаюча здатність. Тома зазначає, що відчуття є пасивною потенцією, яка створена природою для того, щоб змінюватися під впливом зовнішніх об'єктів, які ми відчуваємо. У цьому ж контексті Тома досить часто і широко послуговувався відповідно поняттям природне пізнання, яке саме і формується на основі чуттєвого досвіду і ототожнюється з чуттєвим знанням. При усій вагомості першого чуттєвого стану процесу пізнання, накопичений у ньому пізнавальний досвід торкається лише індивідуального, одиничного, зовнішнього в речах та предметах. Кінцеве ж і вище пізнання, як вважає ангельський доктор, тобто Тома Аквінський, є осягнення суті існуючого віднайдення того, що є загальним, необхідним у реальних пізнавальних об'єктах. Пізнавальний процес, зрозуміло, на цьому не завершується. Він переходить на рівень раціонального, яке функціонально не лише продовжує роботу відчуттів, але й далі, тобто поглиблює пізнавальний процес. На рівні раціонального пізнання світу останнє фактично вже втрачає характер рецептивного і навпаки стає активним за своєю суттю. Тобто тут перед розумом постає пряма необхідність власної активної діяльності, спрямованої на видобуття шляхом абстрагування образів та чуттєвого із чуттєвого матеріалу. Відтак активний діяльний розум в Аквіната
слугує інструментом, за допомогою якого шляхом абстрагування відбувається процес отримання інтелігібельних образів із чуттєвого досвіду через піднесення чуттєвих предметів, які є інтелігібельними лише потенційно, до безпосередньо сприйняття розуму. Згодом розпочинає свою діяльність потенційний розум, який то ми виконує завершальну пізнавальну акцію. Він сприймає усі інтелектуальні пізнавальні образи, зберігає їх і фактично асимілюється з речами, або точніше з інтелігібельними формами у речах. Стосовно вегетативної чуттєвої функції душі, то завдяки їм людина забезпечує собі такі життєво необхідні процеси, як харчування, розмноження, ріст, а також зір, слух та інші. На противагу авероїста Аквінат не відокремлював інтелект від душі і не вважав його єдиним в усіх людях. Тобто кожна людина володіє, на його думку, індивідуальним інтелектом. Водночас мислитель засвідчив перевагу інтелекту над волею і зазначив, що воля йде за розумом, а не випереджує його. У цьому ж контексті він від звичайної чуттєвості. Тому й усі вольові дії мають свою опору виключно у розумі, який і окреслює дії цієї волі. Визнавши домінуючу роль розуму над волею, яка у принципі проявляє себе у рамках розумного, Тома був схильним якраз у свободі людської волі відкрити причину зла. І справді, міркував він, людина здатна чинити злі вчинки чи грішити саме тому, що вона вільна, тобто може через свою прихіть забути або й просто ігнорувати ті всезагальні закони та принципи, які диктує їй розум, і які розкриваються у Божому законі. Зло, врешті-решт, проявляється як своєрідний супротив людини Богу, як її непідпорядкування вищій волі і, нарешті, як духовний розрив із волею Творця. Коріння зла слід шукати у деформації духу і наявній свободі. Тобто людина сама обирає шлях, на якому стає можливим її відхилення від благих цілей, добрих намірів та праведного життя, тобто вихід за межі того, що визначив Бог. Проблема людини у творчості Фоми Аквінського. Аквінат у своїй антропології виразно наполягав на тому, що стремління людини до добра, до вищого духовного, визначає смисл її буття і є головним побудником правильного життя. На цій підставі, вважав Тома, формується її людське життєве кредо – роби добро, дій благочинно і уникай зла. Власне, саме це суттєво й підносить людину
над усіма живими істотами. Окрім того, на думку мислителя, людина вже від природи внутрішньо тяжіє, прямує і бажає вступити в духовний контакт з Творцем, з Богом. Отже, пізнання Бога, любов до Нього визначають зміст найвищого пізнавального інтересу людини, смисл її земного життя. Попередньо вже йшлося про те, що світ, у якому живе людина, є своєрідним мікрокосмосом, в якому панує повний лад, певний лад, порядок, втілена Божу мудрість та благодать. А раз так, то повинні функціонувати і відповідні закони, що якраз і зумовлюють усю раціональність чи мудрість існуюча. У своїй доктрині Тома називає три типи подібних законів. Перший – вічний закон. Друге – природний закон. Третє – людський закон. Окрім того, він вважає, що понад ними усіма слід визнати існування ще й божественного закону. Стосовно вічного закону, то він, на думку Аквіната, фактично відтворює раціональний план Божої світобудови, яка містить доцільність та упорядкованість буття. Людина, зрозуміло, не здатна збагнути цю вищу мудрість Бога, яка втілена у його вічному плані. Хоча вона, що також дуже важливо, будучи істотою розумною, частково залучена до нього, до його реалізації. Зрештою, а це також у Томи було очевидним, мислитель трактував людину, сповнену намірів до актуалізації своїх можливостей, котрі проєктує світ і розгортає на цій основі відповідну активність. Аквінат визнає, що моральність особистості у християнському житті всеціло базується на любові до Бога та близького, та ближнього, точніше. Осягнення цієї мети є моральним ідеалом кожного християнина, до якого він і повинен прямувати. У зв'язку з цим моральне добро зумовлюється людською мовою та діяннями людини, її поведінкою, які завжди повинні узгоджуватися з вимогами Божого закону, котрий Аквінат називає вічним законом. Саме у ньому і слід шукати найвищий моральний критерій життя. З іншого боку, стає очевидним, що моральне зло є нічим іншим, як браком чи відсутністю гармонії людської поведінки з цим найвищим законом і свідченням того, як воля переступає поріг дозволеного. Показником моральної досконалості людини є її чесноти. Аквінат, як і Арістотель, визнає чесноту особливою людською природною властивістю, яку людина набуває, як у процесі життя, так і отримує у формі Божої благодаті. Саме через чесноти людська воля відкриває для себе можливість чинити моральне добро. Тому Тома Аквінський
також вів мову про існування різних видів форм. Насамперед, він розрізняв субстанційну і акцидентальну форми. Стосовно першої, то такою є форма, завдяки якій субстанція утверджує своє буття і фактично стає дійсністю. Щодо другої, акцидентальної форми, то це форма, яка лише приєднується до субстанції і окреслює тільки її зовнішню визначеність. Погляди Томи Аквінського на суспільство. Спираючись на вчення Арістотеля про людину як істоту суспільно-політичну, Тома приходить до висновку, що необхідно робити все можливе, щоб у суспільстві панував лад і порядок. Цей ладопорядок, окрім волі вищих урядовців, повинен бути забезпечений і ієрархічною структурою суспільства, яке Тома Аквінський уявляв у формі велетенського пірамідального ланцюга. Чим ближче до вершини, тим кожне наступне кільце ланцюга, а у мислителя це суспільні стани, зменшується в розмірі, але набуває вищих якостей. Останнє кільце в цьому ланцюгу піраміди спрямовано не безпосередньо до Бога. У суспільстві, писав Тома Аквінський, кожен нижчий стан є якісно гірший від вищого. Поділ на вищих і нижчих, стверджував Тома, має всезагальний характер. Має всезагальний характер, навіть ангели на небесах не рівні. Вслід за Платоном і Арістотелем, які вважали, що люди фізичної праці не можуть допускатись до управління на всіх рівнях організації суспільства, Тома Аквінський стверджував, що селяни, а також городяни, які зайняті в ремісництві, дрібній торговлі і таке інше, не мають права до виконання управлінських функцій поза сферою своєї професії. Тільки там, де є цеховий поділ, вони можуть займати тимчасові управлінські посади. Вихідці з верхівки третього стану можуть посідати нерівні посади, але при умові, якщо вони відрізняються від інших розумом, освітою, вихованням. Всупереч традиційній думці, яка впродовж століть культивувалася серед духовенства і дворянства, що весь третій стан – це гірші люди, Тома стверджував, що люди, які мають багатство, не можуть бути гіршими, що можуть бути гіршими. Багатство само не падає з неба, його потрібно створити. Ті, хто його має і примножує, люди розумні і кмітливі. Управління суспільством, вважав Тома Аквінський, це мистецтво, і тому ті, хто легітимно
отримує прибутки, мають неабиякий хист спілкування. Саме такі люди, як найкраще, підходять на посади управлінців у середовищі третього стану. І як особливий виняток їх можна допускати на керівні посади до вищих станів. Цей виняток, як виняток, може видаватись суперечливим стосовно пірамідальної будови суспільства. Але слід мати на увазі, що Тома був твердо переконаний, що цінність людини цей випадок, цей виняток як виняток, може видаватись суперечливим стосовно пірамідальної будови суспільства, але слід мати на увазі, що Тома був твердо переконаний, що цінність людини визначається її походженням, освітою та вихованням, найкращою формою управління державою, вважав Тома Аквінський, монархію. Щоб монарх не перетворився на тирана, слід перед його входженням на престол поставити йому дві вимоги. А саме, перше, не порушувати християнських норм приписів церкви. Друге, дотримуватися чинного законодавства стосовно прав і обов'язків монарха. Якщо він порушить першу, піддані мають право відмовити йому у покорі. Якщо другу, то тут слід звернутися до вердикту церкви. Чому саме до церкви? А тому, що тиранія – то є кара Божа за гріхи піддані. Пояснював Тома Аквінський. Тільки церква в змозі визначити, наскільки є хто тиран. Формою, що визначає сутність людини, на думку Аквіната, є душа, яка формує її розум, здатність відчувати і фізичне життя, а також спричиняється до того, що у людині перша матерія перетворюється у наділене фізичними та хімічними здатностями людське тіло. Дисципліна в суспільстві і його структурах повинна триматись не на страхові перед світською владою, а на страхові перед Богом. Справжнім управлінцем є та людина, вчив Тома, яка в своїх вчинках керується релігійними нормами і відповідними документами, офіційно прийнятими католицькою церквою. Вчення Фоми Аквінського про науку управління є свідченням майстерного поєднання релігії і філософії у теологічному вирішенні проблеми. Управлінець керований в епоху середньовіччя обґрунтуванням необхідності підпорядкування людини церковній владі на всіх її рівнях. Аксіологічні цінності, аксіологічні орієнтири. Томи Аквінська. Наш розум знаходиться по відношенню до сторонніх предметів
як очі сови до, по відношенню до сонця. Людина має волю вибору, бо в протилежному випадку поради, нагороди і покарання були б беззмістовними. Неможливо бажати того, що до цього не було освоєно. Коли несправедливе правління здійснюється багатьма особами, то це називається демократією. Недосконалість виступає раніше того, що є досконале. Наявність друзів не є необхідністю для людського щастя. Тому що людина має вже всю повноту своєї досконалості в Богові. Блаженство і Бог одне і те ж. Бог вічний в душі. Бог вічний, а душі не існувало раніше її тіла. Бог незмінний, а в душі проходять зміни. Бог – це частка діє. Бог – це чиста діяльність, а душі притаманні страждання і муки. Загальні поняття, роди існують всюди і завжди. Колір взагалі вище окремого кольору. Людство вище окремої людини. Бог вище всякої окремої істоти. Бог називається неіснуючим не тому, що йому не вистачає існування, а тому, що він перевищує існуюче. Як може справжнє щастя витікати з багатства? Для накопичення багатства приходиться терпіти муки. Ми повинні щиро любити інших задля їх власного блага, а не задля нашого. Щасливій людині потрібні друзі. І не для того, щоб мати з них користь, і не для того, щоб захоплюватись ними, а для того, щоб творити добрі справи для цих друзів. Праксіологічні позиції Томи Аквінського. Тома Аквінський намагався поставити філософію на службу релігії. Між знаннями і вірою, доводячи можливість гармонії між ними, а також необхідність їх співіснування. Відповідно, він розрізняв істини розуму та істини откровення. Для нього це були найвищі істини, які недоступні свідомості і можуть бути досягнені тільки через віру. Таким чином Тома виступав з одного боку проти Тертуліана, який говорив вірою тому, що абсурдно, який відкидав значимість розуму у справах віри, з іншого боку підтримував Абеляра, який доводив, що релігійні догми не мають суперечити розуму. Критикуючи попередні світоглядні системи, Тома Аквінський стверджував, що світовий рух передбачає не першу рушія, а цілеспрямованість у світі, мету. Тома – поміркований реаліст. Він вважав, що загальні поняття первинні щодо речей. Виступав проти крайнього реалізму, який вів до пантеїзму. Вся філософія Томи
була спрямована на збереження і зміцнення влади католицької церкви. За своїми політичними поглядами Тома переконаний монархіст. Він вважав государя не тільки правителем, а й творцем держави. Верховну волю папи, його владу, він розглядав як Божу волю, а самого папу – як намісника Бога. Він рішуче виступав проти соціальної нерівності людей. На сучасному етапі розвитку філософії його вчення трансформувалось у філософську течію, яка отримала назву неотонізм. На все добре. Дякую за увагу. Нехай щастить.